Щодо пана Бужанського, я взагалі не маю ніяких питань. Пан Бужанський не, знаєте, не проявив свої погляди після в той момент, коли він став, не став на пам'ять Героїв Небесної Сотні. Він завжди був таким з першого дня своєї політичної кар'єри. Але ж хтось його взяв в список партії «Слуга народу», хтось його туди запропонував, хтось з цим погодився, значить, особисто відповідальний за присутність людей з такими політичними поглядами, як пан Бужанський в Верховній Раді України, несе одна єдина людина, президент України і лідер цієї політичної сили Володимир Зеленський. Це його відповідальність. Тому що коли пан Бужанський сидить в залі, коли вшановують пам'ять Героїв Небесної Сотні. Його відповідальність, тому що саме люди йому довіряли, коли голосували за список партії «Слуга народу». Більшість людей, які були виборцями цієї партії, не цікавилися тим, чиї там прізвище. Не цікавилися. Вони вірили в обіцянку президента України. І треба до нього пред'являти всі ці питання. Ті, хто були одночасно з прихильниками Майдану і голосували за партію «Слуга народу», можуть тепер запитати себе, який вибір вони зробили і якими для них особисто, для їхніх дітей і онуків будуть наслідки їхнього вибору. І все. Завжди люди, які довіряють, а не думають, які голосують серцем, а не головою, завжди потім отримують такі результати свого голосування, на які вони і заслуговують. Тому що політика – це не голосування серцем, це не голосування за повелінням олігархічних телеканалів, це голосування мозками, мізками, якщо вони в тебе є. А якщо їх в тебе немає, ну вибачай, ніхто тобі їх не подарує. І ти будеш використаний оцим союзом олігархів, реваншистів і популістів по повній катушці. Тому що одні сіли в цей соціальний ліфт із невідомо кого стали депутатами. Інші відновлюють свої впливи, які вони втратили в результаті поразки кримінального режиму 2014 року. А треті просто продовжують заробляти свої мільярди. А український народ сидить і чекає чуда і боїться коронавірусу. Картина... просто, м'яко кажучи, дивовижна.